Тамара Козак вимушено переїхала із міста Волноваха. У Хмельницькому жінка проживає місяць. Розповідає, прийшла до ресторану, де годують безкоштовними обідами вимушених переселенців. Розбита квартира, будинок наш, ну все розбите, розтрощене, нічого немає. Готелі, де я перебуваю, нам сказали, що можна ось тут. Я не постійно хожу, але хожу. Зустрічають нормально, все годують нормально, все нормально. Мешканці міста, наскільки вони прониклися цим, допомагають, чим тільки можна. Кухар Наталя Поврознік працює в ресторані, де годують людей безкоштовно. Жінка розповідає, зараз роблять це тричі на день. Сьогодні на обід в меню, на друге, зокрема, вермішель з підливою та тушеною капустою. Гості можуть зробити собі каву та чай, є меню й дитяче. Сьогодні, наприклад, бульйон з хінкальками і суп гречаний з м'ясом. Для діток ми готуємо вівсяні кашки, якщо з меню, рисові, молочні кашки. Ми печемо запіканки, шарлотки, тобто, щоб люди себе відчували як вдома, особливо діти. Доньці Ольги Бережної Христині 6 місяців жінка приїхала із нею з Києва на другий день війни. Ольга розповідає, час від часу приходять сюди пообідати. Дитині можна отримати. Для дитини можна отримати, давали нам кашки. Ось сьогодні пюрешками пригостили. У цьому ресторані годують безкоштовно вимушених переселенців з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає директорка закладу Алла Козлова. За її словами, раніше ввечері тут також ночували люди, які приїхали із міст, де ведуться бойові дії. Взагалі за весь період, ми такі там точні підрахунки точно, що не ведемо, але більше 35 тисяч – це людей, які зайшли, вийшли, хтось харчуватись, хтось прийняти душ, хтось на ночівлю. Зараз в день готують 500 порцій, розповідає Наталя Поврознік. В зміну працюють 5 кухарів, 3 офіціанти. Офіціантка Ольга Барабаш зустрічає людей та розносить їжу. Каже, відвідують благодійні обіди вимушені переселенці, які приїхали з сім'єю, люди похилого віку. Підходжу, запитую, що вони хочуть на перше чи друге, чи буває таке, що буває не хочуть перше, але хочуть друге, буває, що перше і друге. Бувають, просять добавки, просять більше овочів. Наразі в ресторані тільки годують, каже Алла Козлова. Продукти приносять волонтери та дають кошти ті, хто бажає допомогти. Персонал працює на волонтерських засадах. Спочатку ми те, що мали в ресторанах залишки, ми розрахували, що ми зможемо там харчувати певний період часу, але буквально ж на другий день, знову ж таки, гості наших ресторанів, хто чим займається, наші постачальники, які нас забезпечували в мирний час. Алла Козлова розповідає, були вимушені переселенці, які хотіли заплатити за обіди. Для них поставили скриньку. Ці кошти також йдуть на допомогу тим, хто рятується від війни. І людей набагато побільшало, тому що день, два, три люди ходили на обіди, а потім людям ставало незручно. Допомагати людям, які втікають від війни, планують і надалі, каже Алла Козлова. За її словами, якщо потрібно, відновлять і можливість ночувати в ресторані, тому й не забирали ковдри та матраци. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.